Нові платіжки змінили старі книжки ще у липні. Проте досі чимало краян сплачують за блакитне паливо, як і раніше, за допомогою книжки, оскільки вважають, у рахунку все надто заплутано. Враховуючи таку думку, у ПАТ «Хмельницькгаз» спростили інформацію у квитанції рахунку. Вже за листопад наші споживачі отримають новий рахунок, який буде трошки, досить таки суттєво спрощена форма, на нашу думку. І додатково до цього рахунка, з кожним рахунком, ми надамо пам'ятку, як правильно заповняти даний рахунок і як його розуміти, де буде все описано, що яка цифра, що яка стрічка. Квитанція складається з двох частин. Одна з пам'яткою від «Хмельницькгазу» лишається у клієнта. Іншу споживач заповнює, фіксуючи дані про показники лічильника, і подає для сплати за спожитий обсяг блакитного палива. Задля відображення фактичного споживання природного газу, газівники тепер пропонують клієнтам повідомляти показник лічильників протягом перших 3 днів кожного місяця. Зробити це можна кількома способами, наприклад, скориставшись послугами контакт-центру. Багато наших споживачів вже користується тим, що в нас запрацював контакт-центр, його телефон 742-104, код 03382, якщо це з інших там міст хочуть дзвонити. Даний контакт-центр, він працює з 8 години ранку до 20 години і працює щоденно без вихідних. Ще більше можливостей дає так званий віртуальний особистий кабінет. У ПАТ «Хмельницькгаз» цей сервіс запрацював від 18 листопада. Створивши особистий кабінет онлайн, можна і питання поставити, і інформацію про показники дізнатися, і навіть сплачувати за спожите паливо. Щоправда, такий сервіс поки що для сімей, котрі вже звикли працювати онлайн. Щодо за показники, можна пролистати за цілий рік, які показники в нього за який місяць. Тобто він може отримати вичерпну інформацію. Додатково по цьому особистому кабінеті він може передати показники нам. Процедура досить таки проста, тому що я особисто використовував. Зареєструватись в особистому кабінеті необхідно, і будь-який час доби можна надати свій показник. За 2 тижні роботи сервісу його послуги вже стали популярними, особливо у містян, які встигли за допомогою інтернету звернутися до фахівців «Хмельницькгазу» майже з 1000 запитань. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.